В Ростовській області Російської Федерації ударні безпілотні літальні апарати уразили об'єкти на військовому аеродромі Міллерово. У ніч проти 20 липня сили та засоби протиповітряної оборони працювали через масовану атаку безпілотників. Вже вранці губернатор Ростовської області повідомив про нібито знищення та перехоплення засобами протиповітряної оборони 26 безпілотників тієї ночі. Проте, незважаючи на ці заяви, Ударним безпілотникам вдалося успішно уразити об'єкти в Ростовській області. У телеграм «Це Ростов новини було оприлюднено відео з палаючими об'єктами в районі аеродрому. Зафіксовано пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків на аеродромі. Ці дані підтверджуються супутниковими зображеннями на спеціалізованому ресурсі Фермс Модапс і Одис НАСА дав. Система відстежування пожеж Фірмс показала епіцентри займання на російському аеродромі. Військовий аеродром Мілерово розташований за 5 кілометрів на північний захід від міста Мілерово та відноситься до селища Долотинка. На цьому летовищі базується 31-й винищувальний авіаційний полк з першої змішаної авіаційної дивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації. Місцеві жителі також повідомляють про безпілотники та нарахували понад 16 вибухів на цих трьох локаціях. Нагадаємо, що в червні цього року в Ростовській області на території військового містечка в Мілерово вибухнув автомобіль начальника штабу військової частини. Цей інцидент ще раз підкреслює нестабільність та небезпеку в регіоні, де постійно відбуваються атаки на військові об'єкти. Ці події свідчать про те, що ситуація в Ростовській області залишається напруженою, а військові об'єкти продовжують бути ціллю для атак з боку безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на заяви місцевих влад про успішне перехоплення безпілотників, реальні факти вказують на серйозні пошкодження та втрати. Ударні безпілотники показують свою ефективність ураження цілей, навіть у складних умовах протиповітряної оборони. Військовий аеродром Міллерово став черговим прикладом успішного застосування безпілотних літальних апаратів у сучасних конфліктах. Слід відзначити, що використання безпілотників для атаки на військові об'єкти стає все більш поширеним у сучасних військових конфліктах. Вони дозволяють завдавати точних ударів по важливих військових об'єктах, мінімізуючи ризики для особового складу. Ця ситуація також піднімає питання щодо ефективності та надійності систем протиповітряної оборони, які використовуються для захисту важливих об'єктів. Незважаючи на сучасні технології та засоби захисту, безпілотники все ще знаходять способи проникнути через оборонні рубежі та завдати серйозної шкоди. Відновлення та модернізація систем протиповітряної оборони є важливим завданням для забезпечення безпеки військових об'єктів та попередження подібних інцидентів у майбутньому. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!